Протягом останніх 2 тижнів на Чернігівщині спостерігається 5-й клас пожежної небезпеки. Це обумовлено спекотною та сухою погодою. Щодоби виникає 15-20 загорянь у природних екологічних системах. Головна причина – людський фактор. Про це говорили на брифінгу в облдержадміністрації екологи, лісівники і рятувальники. В початку року сталося 85 випадків лісових пожеж на площі 142,6 гектара. Площі пожежі і середня площа одного загорання пов'язана з 2 великими пожежами, які сталися на початку року, початку квітня місяця. Це було на території Остерського лісгоспу, це Косачівське лісництво 65 гектарів внаслідок пожежі, яка зайшла з Київського моря в зв'язку з випалюванням очерету, і Остерське лісництво 15 гектарів. У серпні горіло 4,5 гектари сухої трави. Сталося це за 12 випадків пожеж. У аграрному виробництві за літній період фахівці зафіксували 3 пожежі. Одну спричинив удар блискавки, іншу – загоряння пожежних решток на колекторі КАМАЗу під час збору врожаю ранніх зернових культур. Причиною 3-го загоряння став підпал. Хочу звернутися до жителів та гостей Чернігівщини з наполегливим проханням. Перше – це дотримуватись правил пожежної безпеки при перебуванні у лісових масивах, паркових зонах, біля торфовищ та на відкритих територіях. На період встановлення найвищого 5-го класу пожежної небезпеки утриматись від полювання, відвідування лісових масивів і в'їзду до них автотранспорту. Адже будь-яку надзвичайну подію легше попередити, ніж потім втрачати значні кошти та час на їх ліквідацію. За випалювання трави передбачається як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Мінімальна сума покарання становить 170 гривень, максимальна – 1700 гривень. Виписувати штрафи мають право державні інспектори з охорони навколишнього природного середовища.